Країни НАТО та РФ. США пропонують обговорити нарощування сил на кордонах України. Пошта, залізниця, рятувальники, соціальні працівники. Уряд розширив перелік професій, для яких вакцинація має стати обов'язковою. Звідки гроші? Податкова перевірить статки українців із 95-го року. Що шукатимуть, кого питатимуть, розкажемо в економічному огляді програми. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. За добу на сході України 6 порушень режиму тиші. Ворог вів вогонь переважно з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Обстрілювали Нью-Йорк, Новоолександрівку, Світлодарськ та Луганське. Поранено 2 українських солдатів, повідомили у штабі. З передової з репортажем Руслан Смещук. Справа хатки. Ага. А потім метрів 10, коротше, пространство відкрите. Ну, коротше, вони коли починають по нам лупити, то тут спустить так, що дай Бог. Це селище Зайцеве біля Горлівки. Окопи та укріплення розтинають його навпіл. Одна частина підконтрольна Україні, інша тимчасово окупована. І звідти час від часу прилітає смертоносне залізяча. Поступає команда, ну, типу, відповісти, там, приглушити їх. Зразу починає летіти РПГ. СПГ, оце з РПГ, з СПГ вони дуже люблять. Це гранати, да? Реактивні. Стояли, чули декілька виходів, потім да. Проходів. Це от да. Ці гранати? Ні, це міномет здоровий, 120 точно. Чутно і менші калібри. Ворог обстрілює сусідні позиції. Недавно літав їхній квадрик оцей. Що це за вибух? Це вибух, десь з РПГ вийшло, виход. Це зараз десь прилетить? Ну, так. Да. Можливо, вже там десь прилетіло. О, чуєте? Що це зараз? Ну, ніби черга. ДШК. О, ДШК, так. Да. Оце крупнокаліберний кулемет. Українські армійці розповідають, ось на такі поодинокі простріли вони зазвичай не реагують. А коли вже стріляють, то прицільно по ворожих вогневих точках. Вони прострілюють з цією можливістю, щоб ми дали відповідь, щоб роздивитися ліпше, де наші позиції і... Куди буде вестись наступного разу вогонь, щоб ми розкрили свої вогневі позиції. Тобто все в межах позиційної війни. І у вкрай непростих умовах. Другий тиждень поспіль тут вирує негода. Ходити по цих окопах треба дуже обережно, адже рідка багнюка дуже склизька і легко можна впасти. Але у деяких випадках, як от тут, вона навіть допомагає українським воякам. У деяких місцях армійські окопи впритул наближені до ворожих укріплень, тож багнюка є додатковою перепоною для супротивника. Каже хлопець, що бачив 50 метрів від себе, тіпочок виліз з окопа, коротше, глянув. Ну, я думаю, що, коротше, його вели, кажуть, отут позиція, виліз, глянь. Він виліз, глянув, якраз наш виліз, глянув, вони так, от, друг на друга. Він каже, пацани, каже, 50 метрів, повний рост. Фу, ну, коротше, нормально лазують. Тож нашим захисникам доводиться постійно бути в стані підвищеної готовності та напруженості. Утім, саме так українські бійці тримають оборону на сході. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Президенти США та України сьогодні проведуть телефонні перемови. Орієнтовно о 19:30 за київським часом. Бесіда, зокрема, стосуватиметься питань, які Джо Байден порушив під час відеоконференції з Путіним 7 грудня. Деталі розмови двох президентів, ймовірно, розкажуть колеги в подробицях о 20-й годині. Сполучені Штати планують провести нові переговори за участі низки країн НАТО та Росії, аби обговорити подальші кроки щодо деескалації на українських кордонах. Про це заявив президент США Джо Байден. Серед іншого обговорять так зване занепокоєння Росії щодо ймовірного розширення альянсу на Схід. Водночас Байден заявив, що розміщення американських військ на території України для запобігання потенційному вторгненню Росії наразі не розглядають.
Велика Британія додатково виділить 1 мільярд фунтів на підтримку України. Про це домовилися на першому засіданні у форматі стратегічного діалогу. Зустріч відбулася в Лондоні за участі міністрів закордонних справ та представників урядів. Британські гроші спрямують на українські проекти у сферах інфраструктури, охорони здоров'я та чистої енергетики. Окрім того, Лондон і Київ домовилися започаткувати так званий комерційний діалог, що має допомогти покращити бізнес-клімат і торговельну співпрацю. Звісно, не оминуло увагою і питання російської воєнної агресії. Все, що ми очікуємо, Лондон наразі робить. Перше, Лондон на всіх рівнях дуже чітко комунікує Росії неприйнятність будь-яких агресивних дій і тяжкість наслідків для Росії. Друге, Лондон відіграє провідну роль у формуванні санкцій, які мають бути, які розглядаються як трансатлантичні, тобто Сполучені Штати і Британія з одного боку, Європейський Союз з іншого, зараз ведуть перемовини. І третє – це військова допомога Україні для зміцнення наших оборонних можливостей. Тут відбуваються конкретні речі, які роблять нас сильнішими. Литва передала для України бронежилети та тактичні ремені. Німецький Бундестаг провів екстрені слухання щодо ситуації на українських кордонах, а МЗС Франції та Німеччини заявили, що хочуть якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Більше про увагу Заходу до України розкаже Олена Абрамович. Чи готуватися Україні до війни – питання, яке порушують не лише в українських медіа, а й у західних. Наша країна цього тижня на перших шпальтах найвпливовіших світових видань. Британська The Independent цитує політиків із поясненням, що напад Росії зараз був би стратегічною помилкою Кремля. The New York Times робить репортажі з передової з коментарями українських військових, готових відповідати на наступ. BBC детально аналізує кілька сценаріїв розвитку подій – відступ Путіна, дипломатичне рішення та воєнні дії. Росія готується до воєнного варіанту, станеться це чи ні. Це може мати різні форми – від масштабного вторгнення до наступу на схід України. Однією із цілей було б вивести на поле бою основну бойову техніку української армії та завдати такої поразки, що уряду доведеться переосмислити свою позицію. Висвітлило цю тему навіть бізнес-видання Forbes. Там проаналізували, наскільки ймовірно, що РФ задіє авіацію в потенційній відкритій війні. Тим часом Financial Times фокусується на способах стримати Росію. Один із них – зупинити Північний потік-2. І хоч новий канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує запуск газогону, цей варіант не слід відхиляти, написало видання. В одному з своїх перших інтерв'ю Шольц висловив підтримку Україні. У нас дуже чітка позиція. Ми хочемо, щоб усі поважали недоторканність кордонів. Усі розуміють, що в іншому випадку будуть наслідки. Але зараз нам потрібно зробити все, щоб запобігти порушенню меж України. У німецькому Бундестазі провели термінові слухання щодо ситуації на українських кордонах. Депутати закликали новий уряд Німеччини зосередитись на врегулюванні ситуації довкола України з перших днів роботи. Новообраний очільник МЗС уже зустрівся з своєю французькою колегою. Там заявили, прагнуть якнайшвидше організувати нормандську четвірку на рівні міністрів. Територіальна цілісність і суверенітет України для нас непорушні. Тому ми хочемо дуже тісного діалогу з нашими партнерами з Європи та НАТО, щоб уникнути ситуації воєнної ескалації. Росія заплатить високу політичну і насамперед економічну ціну за будь-яке подальше порушення українського суверенітету. Надають західні країни і практичну допомогу, проводять спільні навчання, допомагають обладнанням. У четвер, наприклад, литовський міністр оборони привіз до Києва бронежилети і тактичні ремені для українських військових. І пообіцяв, що це лише частина допомоги. Більше доправлять найближчими днями. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кабінет міністрів України підтримав два законопроекти щодо визнання протиправним діянням та адміністративним правопорушенням публічного заперечення збройної агресії РФ проти України та встановлення адміністративної відповідальності за такі дії. Відповідне рішення уряд ухвалив на сьогоднішньому засіданні.
Всі наші та іноземні політики, які розповідають про нібито громадянську війну в Україні, не про український Крим, вони мають нести за це відповідальність. І це точно не про свободу слова, а про сприяння агресору. На жаль, навіть на 8-му році війни в Україні знаходяться політики, які цього не розуміють, тому будемо пропонувати зміни в адміністративний кодекс щодо відповідальності за публічне заперечення агресії Російської Федерації проти України, за спроби легітимізувати окупацію наших територій. Ідемо далі. Наказ посадити літак авіакомпанії Ryanair із Романом Протасевичем у Мінську дав офіцер КДБ Білорусі. «Нью-Йорк Таймс» сьогодні оприлюднила інформацію, отриману від європейських спецслужб. Видання твердить, що влітку цього року до Польщі разом із родиною утік колишній диспетчер Мінського аеропорту. Перебуваючи в безпеці, він розкрив інформацію, що на момент посадки рейсу у диспетчерській перебував офіцер білоруського КДБ. І додав, саме за наказом силовика він, тобто диспетчер, був змушений повідомити литовському пілоту, що на борту лайнера начебто вибухівка, тому з міркувань безпеки літак треба посадити в Мінську. Нагадаю, тоді білоруські силовики зняли з рейсу та заарештували журналіста-дисидента Романа Протасевича та його дівчину Софію Сапегу. Чехія спорядить військовиків до Польщі, аби охороняти кордони з Білоруссю. Відповідне рішення схвалив уряд республіки. До польсько-білоруського рубежу вирушать 150 військовослужбовців. Протягом півроку солдати зможуть перебувати в Польщі. Раніше в країні вже розгорнули свої війська Велика Британія та Естонія. Разом вони стримуватимуть атаки мігрантів з боку Білорусі та укріплюватимуть огорожу. Куди бігти киянам у разі надзвичайних ситуацій техногенного або воєнного характеру? Де шукати адреси захисних сховищ? На ці запитання відповіли у Київській міській державній адміністрації. Та не тільки відповіли, а ще й показали. Про те, які бувають захисні споруди і хто в них може сховатися, дивіться далі в сюжеті. Декілька метрів під землею і десятки сантиметрів захисного бетону. Ось такий вигляд має укриття на випадок надзвичайних ситуацій. Приміщення герметичне, має вентиляцію з очисними фільтрами та запасний генератор. Генератор – спадщина Радянського Союзу. І за всі роки незалежності його жодного разу не міняли. Тож скільки він ще прослужить, чиновники сказати не можуть. А ще тут є санвузол і нарадча кімната. Всі захисні споруди на даний час ми розраховуємо на перебування мешканців нашого міста до 3 годин. І якщо таке сховище розраховано здебільшого на працівників підприємств, то ось це захистить і робітників, і звичайних перехожих. Це об'єкти подвійного призначення, які вміщують до 600 осіб. У Києві таких майже 5 тисяч. Це, зокрема, заглиблені станції метрополітену, підземні переходи та паркінги. Останні в разі небезпеки можуть бути повністю звільнені від автомобілів за лічені хвилини. У нас є громкоговорящий зв'язок. Ми даємо на протязі там півхвилини, що звільнити автомобілі. Це вже ми практикували. Проводили заняття на протязі 7 хвилин, всі автомобілі будуть на вулиці. Підвали і напівпідвальні приміщення в житлових будинках теж захистять. Це найпростіші і найдоступніші укриття. Тут є світло, вентиляція та імпровизований санвузол. Усе, що необхідно для тимчасового перебування. Від кінця 90-х років деякі укриття були приватизовані і перетворились на кав'ярні і дрібні магазини. Проте, коли в місті пролунає попереджувальна сирена, вони повинні надати прихисток не тільки своїм клієнтам. Нині майже 19% усіх столичних сховищ у занедбаному стані. Можуть бути затоплені, в них може знаходитись дуже багато мусора, вони можуть не відповідати технічним требуванням влаштування цих сховищ. Такі сховища ми враховуємо як не готові і ведемо постійну роботу з балансовими утримувачами для того, щоб вони виконали роботи по
відновленню цих об'єктів. Для інформування населення в КМДА створили мапу, де позначили місця укриттів у підземному просторі. У разі загрози слід скористатися нею, щоб обрати найближчий пункт, промаркований ім'ям та номером телефону відповідального. Одночасно по всьому місту сховатися в захисних спорудах зможуть до 3 мільйонів людей. А якщо ситуація не стабілізується протягом 3 годин, усіх евакуюють. Марина Глущенко, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». Сполучені Штати запровадять санкції проти українських корупціонерів. Про це під час конференції «7 років антикорупційної реформи» повідомила тимчасова повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. За її словами, у цьому чорному списку українці побачать давно знайомі їм прізвища. Саме зараз у межах цієї конференції мають оголошувати імена підсанкційних вітчизняних корупціонерів. Огляд подій в економіці – далі у випуску від Оксани Тупальської. Податківці перевірятимуть доходи українців з 1995 року. Провести ревізію статків громадян запропонував Мінфін. Як повідомив профільний міністр Сергій Марченко, податкова візьме під приціл кожного громадянина України, який за останні 26 років купував нерухомість, автомобіль або інші цінні речі. У таких людей ретельно перевірять податкові надходження та звітність про доходи. Якщо виявиться, що видатки перевищують задекларовані доходи, каратимуть. Відповідний законопроект вже готують до розгляду у парламенті. 1 вересня в Україні почалася ініційована урядом податкова амністія. Постачання природного газу за ціною 7 гривень 96 копійок за кубометр гарантує постанова, яку нині ухвалили НКРЕКП спільно із Нафтогазом України. Це стало можливим після підписання закону про ринок природного газу. На сьогодні постачальник останньої надії забезпечує блакитним паливом понад 347 тисяч побутових споживачів. Раніше Нафтогаз повідомляв, що у разі відсутності підтримки із боку регулятора буде змушений продавати газ за ціною понад 30 гривень за кубометр. Уже завтра вартість проїзду для пасажирів «Укрзалізниці» зросте щонайменше на 3%. Подорожчання зумовлене підвищенням комісійного збору, який нараховуватимуть при купівлі, поверненні та резервуванні квитків. У такий спосіб компанія планує залучити від пасажирських перевезень додаткові 6 мільйонів гривень на місяць. Не підвищувати комісійний збір пообіцяли пасажирам, які бронюватимуть одночасно більше як 30 квитків. За цей рік в Україні спад виробництва у тваринництві пришвидшився майже на 5%, а галузь рослинництва, навпаки, наростила темпи на 7%. Про це повідомив у пояснювальній записці до Держбюджету на 2022 рік прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Негативна динаміка і в галузях харчової, спиртової та тютюнової промисловості. Причиною проблем в економрозвитку в уряді називають торішній неврожай. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Двоє людей померли сьогодні в лікарні унаслідок тяжких травм після ДТП на Тернопільщині. Це водій і пасажир мікроавтобуса. У медичному закладі перебуває ще 7 постраждалих, повідомили в ДСНС. Аварія сталася напередодні ввечері. Дорогу не поділили легковик та рейсовий автобус. Останній їхав із Тернополя до Кременця. Аби дістати всіх постраждалих, надзвичайники спецінструментами розрізали побиті машини. Усі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Алкоголь у крові водія легковика не виявили. Аналізи загиблого шофера мікроавтобуса будуть завтра. Підозрюваного в скоєнні іншої смертельної автотрощі під Черніговом суд заарештував на 2 місяці. Водія вантажівки, яка лоб у лоб зіткнулася з маршруткою, попри травми, доправили до зали суду. Там він заявив, про вину не визнає, а момент аварії не пам'ятає. Згадує лише те, що перед його фурою почали пригальмовувати інші автівки. Причини аварії розслідуватиме також урядова комісія. Нагадаю, внаслідок ДТП загинули 13 людей, ще 7 в лікарні з різними травмами. Наступного тижня у додатку «Дія» запустять бета-тестування послуги, за допомогою якої українці зможуть отримати по 1000 гривень за вакцинацію проти ковід. Заявку необхідно подати з 19 до 29 грудня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він нагадав, що отримати гроші зможуть ті, хто зробив 2 щеплення проти коронавірусу. А витратити ковідну 1000 можна буде на театри, кіно, музеї, спортзали, концерти, книги, квитки на внутрішні авіа- та залізничні
рейси. Майже 12,5 тисяч нових випадків ковіду зафіксовано в Україні минулої доби. 460 пацієнтів померли, одужали майже 25 тисяч людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше інфікувань у Києві, Одеській, Львівській, Житомирській областях. Нові вимоги щодо вакцинації. В Україні розширили перелік професій, для яких від сьогодні щеплення є обов'язковим. Йдеться про поштарів, співробітників Укрзалізниці, рятувальників та соціальних працівників. Без щеплення їх не пускатимуть на роботу. Необхідно мати, бодай, першу дозу вакцини. Усуненим від роботи службовцям зарплат не нараховуватимуть. Боротьба за вакцинацію. Сенат США схвалив законопроект про скасування обов'язкової імунізації для приватних підприємств. Хто ставить палиці у колеса масштабної кампанії президента Байдена у протидії ковіду? Ірина Іванова розкаже докладніше. Рішення, якого не чекали. Сенат США, контрольований демократами, схвалив законопроєкт, який іде всупереч ініціативі президента. Джо Байден ще у вересні оголосив, що дасть розпорядження Міністерству праці зобов'язати приватні підприємства вакцинувати співробітників або змусити їх щотижня здавати тести на ковід і носити маски. А це мільйони людей по всій країні. Я закликаю роботодавців діяти. Моє прохання – зобов'яжіть працівників вакцинуватися. Так ми зможемо повністю подолати пандемію. Без щеплень на нас чекають нескінченні місяці безладу в лікарнях і збитки для економіки. Йдеться про приватні компанії, у яких працює 100 і більше людей. Такий наказ справді вийшов у листопаді і мав набути чинності 4 січня. Проте збунтувалися штати, які очолюють республіканці. Посипалися скарги до суду. Мовляв, вимога виходить за межі повноважень адміністрації президента, а також створює додаткове навантаження на підприємства. Та й імунізація – особиста справа кожного. Тож Федеральний апеляційний суд тимчасово заблокував ініціативу. А республіканці в Сенаті вирішили і зовсім на законодавчому рівні заборонити обов'язкову вакцинацію. Федеральний уряд не має повноважень змушувати людину вибирати між щепленням та збереженням роботи. З якого боку це правильно? Відкинути один із найпотужніших інструментів заохочення людей до вакцинації та подолання вірусу? У якому світі це слушна ідея? На диво ініціативу схвалили. Двоє сенаторів-демократів пристали на пропозицію республіканців. За 32 сенатори, проти 48. Далі документ має перейти в нижню палату, яку теж контролюють демократи. І найпевніше вони навряд чи його підтримають. Та й президент Байден обіцяє накласти вето. Занепокоєння адміністрації президента можна зрозуміти. США вже тривалий час на першому місці у світі за добовим приростом інфікувань. Напередодні зафіксували 127 тисяч випадків. В країні на ковід перехворіли приблизно 50 мільйонів людей. Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини Американське бюро телеканалу «Інтер». Британія посилює карантин через поширення нового штаму коронавірусу «Омікрон». Від завтра до театрів та кінотеатрів пускатимуть лише в масках, а до нічних клубів і дискотек із сертифікатом про щеплення або ж негативним тестом. Від понеділка компанії та підприємства мають відновити дистанційний режим роботи. Наразі у королівстві виявили 568 випадків зараження «Омікроном». Шторм Барра охопив Велику Британію і ще Ірландію. Одна людина загинула, а літня жінка впала з мосту і її знесло в річку. Уздовж узбережжя Ірландії здіймалися величезні хвилі. Подекуди пориви вітру сягали 130 км за годину. Унаслідок негоди знеструмлено 49 тисяч будинків. На півночі Англії та в південній Шотландії випав сніг. Там скасували деякі залізничні рейси, перекрили прибережні автошляхи. Ізраїль та Сполучені Штати збираються провести спільні військові навчання, під час яких відпрацюють удари по іранських ядерних об'єктах. Країни готуються до найгіршого сценарію, якщо Іран не припинить спроб створити зброю масового ураження. Переговори щодо іранської ядерної програми відновлюються сьогодні у Відні. Їхня мета, серед іншого, повернути Сполучені Штати до ядерної угоди, з якої Вашингтон вийшов за президентства Трампа. На Заході дедалі більше схиляються до думки, що Іран використовує перемови, аби потягти час задля нарощування ядерного арсеналу.
Країна без тютюну. У Новій Зеландії заборонять продаж тютюнових виробів усім, хто народився після 2008 року. Як повідомляє BBC, кожен, хто підпадає під цю вікову категорію, більше не зможе придбати цигарки чи інші тютюнові вироби протягом усього життя. Такий крок є частиною масштабної боротьби з курінням, про яку оголосили у Міністерстві охорони здоров'я Нової Зеландії. До 2025 року новозеландці планують скоротити кількість курців до 5% населення. Ну, в найкращому разі стати першою у світі націю, яка не курить. Компанія Ілона Маска SpaceX вивела на орбіту астрофізичну лабораторію для дослідження будови Всесвіту. Лабораторія – це спільний проєкт НАСА та Італійської космічної агенції. Вона оснащена трьома телескопами, призначеними для фіксації рентгенівського випромінювання. На орбіті апарат перебуватиме 2 роки, протягом яких вивчатиме ядра галактик, чорні діри та нейтронні зірки. Вартість проєкту – майже 200 мільйонів доларів. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.